Цікаві факти. Успішні люди не чекають, поки з ними трапиться щось хороше. В них завжди є чітке розуміння того, як вони хочуть жити, що мати і скільки грошей отримувати. Вони ставлять перед собою точні цілі, які допомагають втілити бажане в життя. Така ж логіка дій повинна бути під час роботи з грошима. Якщо ви хочете багато заробляти і знайти фінансовий достаток, то вам слід найсерйознішим чином взятися за цю справу, а не чекати біля моря погоди. Чого не можна робити з грошима? Не варто купувати нове авто. Річ у тім, що як тільки ви виїжджаєте за ворота дилерського центру, вартість вашого авто моментально знижується на 10-30%. Виходить, що ви самі, причому абсолютно добровільно, викидаєте свою піврічну зарплату. Уникайте провокаторів. Намагайтеся рідше ходити в торгові центри, адже там вкрай складно втриматися від спокуси купити щось красиве і абсолютно непотрібне. Уникайте людей, які люблять випити, і курців. Вони не цінують своє життя і здоров'я, а шкідливі звички надзвичайно заразні. Більше спілкуйтеся з тими, чиє життя відповідає поставленим вами цілям. Не соромтеся запитувати про знижки. Це зовсім не свідчить про ваше тяжке фінансове становище. Всюди запитуйте про можливість отримати більш вигідні умови. І пам'ятайте, що за попит не б'ють в ніс, а ось знижку вам будуть надавати в кожному другому або третьому випадку. Не ходіть в магазин голодним. Низький рівень глюкози в крові змусить ваш мозок жадібно купувати все, що він бачить. В результаті накупите багато зайвого, про що потім будете сильно шкодувати. Не бійтеся ходити до зубного. Вірніше, бійтеся, але все одно ходіть. І не лише до стоматолога. Щорічно перевіряйте стан свого здоров'я. Пощадливість сама по собі не зробить вас багатим. Це всього лише один обов'язковий елемент роботи з грошима. Другим таким елементом є грамотне вкладення грошей з метою їх примноження. Тому якомога швидше заведіть хорошу звичку направляти 10-20% з кожного отриманого вами доходу на інвестиції. Для цього регулярно купуйте валюту, акції та інші фінансові інструменти. Цікаві факти.